Ну, що не сильно, ну, вже кандидати вже мов. Бізнес шевелиться, просто. Тут не можна пошелити, тому що тут щось спіце стоїть. Втратив 3 літри крові та ледь не залишився без двох рук. На Дніпропетровщині лікують 38-річного військовослужбовця Олексія. Поранення отримав під час відбиття російського штурму на Донеччині. Дрон армії РФ скинув гранату у траншею, де перебував чоловік. Це з утра почалося і до самого вечора. Так нас штурмували, міномет кидали, гранати з дрона, газ. Кидає просто балончик з газом, так сказати, і ти дишати не можеш. Зразу на щок, ну, кисть висить, я думаю, ну, все. Заповзаємо. Йдемо турнікети, йдемо евакуацію. Граната вибухнула на рівні грудей, але чоловіка врятував бронежилет. Олексій розповідає, побратими допомогли накласти йому турнікети на руки. Чоловік згадує, під час евакуації з поля бою російські війська встигли поранити і медика, який надавав йому допомогу. Ми медик посадили іноді, з рук називається. Було два турнікети тут, є два турнікети. А щоб немного пустити якби, кров, ну, щоб ну, не застарилося. Точно не поможе. Через множинні рани медики планували ампутувати Олексію обидві руки. Про це розповідає лікар-травматолог Андрій. Та все ж фахівці вирішили спробувати зберегти кінцівки. Багато разів були думки про те, щоб частково десь ампутувати кінцівку, пішли на ризик, зберегли. І, на щастя, поки у нас є позитивна динаміка і поки відновлюється те, навіть те, в чому ми були не впевнені. Лікар каже, якщо реабілітація пройде вдало, військовий зможе повноцінно рухати руками. Для цього знадобиться мінімум декілька місяців. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.